маємо знати чисту правду. Мої карти покажуть вам, ви будете розмислити чи просто відпочивати і пізнаєте правду. Що треба знати тепер про війну? Така страшна чутка пройшла, що багато хто мучається, переселенці по Україні, не можуть знайти собі ні праці, ні житла, страшно мучаються, їдуть не на Захід, а їдуть назад в окупацію. Чи правда це? Так, шістка пентаклева. Мабуть, правда, бо грошей в них немає. Бачите, шістка пентаклева, ще й пентаклева 8. Це дуже погано, бо це, ну, вживає наш ворог як пропаганду. Так, сила. Бачите, вони не можуть свою силу знайти, бо їм немає сили на скрізь по Україні немає сили, влада їм не допомагає. Я читала, що в Грузії, як в Грузії допомагали переселенцям, як у них Північну Осетію заграбував ворог. Як Грузія допомагала переселенцям? Це взагалі, ну, не зрівняти з тим, як мучаються наші переселенці. Ну, тут оцей марафон, знаєте, що там ця брехня, що в нас там люди на окупованих територіях, в нас там люди. Ну, бачите, ви дійсно так думаєте чи ні? Бо вийшов пан Зеленський, зробив інтерв'ю, українською мовою він говорити не може зовсім, це просто страшно. Він говорить, ті, хто живе в Німеччині, вони їх будуть вижинати. Ті, хто живуть, і зразу вони. Хто вони? Німецький уряд? Хто буде? Люди мої добрі. Ця людина зовсім не може висловити думку. Якимись уривками не може речення закінчити. Просто страшно. Він не вживає українську мову так просто в житті. Це просто жах один. І така зневага до переселенців. Так? Просто страшно. Страшно, такий хам, так? Так себе по-хамськи. І телемарафон у його говорить, що ну там же наші люди. Ну, хіба це так? Там наші люди є, але дуже мало. В основному це люди, які, ну, можна сказати, зрадники, зрадили. Чи, знаєте, так життя в них склалося, що, мабуть, невірно щось зробили, коли це все почалося. Вони злякалися, що їх будуть заставляти українцями ставати, і це ворог ну, вживає. Знаєте, як от, уявіть собі, що ви молода людина, дівчина, і ви пішли вночі на вулицю одна. Ну, то ж шахрай, він вас може зловити, бо він шукає, кого може знайти. І так і там багато було кого незгодний був, йому не розтолкували, не об'яснили, не зробили якось йому життя більш, знаєте, як то сказати, ну, комфортне. Не знаю, не була там, не свічку не тримала, але багато хто з них продався, багато хто з них і не продався, у нього немає вибору, і він пішов воювати проти своїх. От. Дехто виїхав на Росію, дехто мучиться там, і таке все. І, знаєте, я чула таку думку, мені здається, ця думка заслуговує нашого з вами, нашої з вами дискусії, що якщо тепер зробити мир, ну який мир, і не відмовитися від території, а знати, що вона тимчасово під ворогом, наскільки може бути, одне-два покоління, скільки хочете, то ця частина, яка тепер державна наша, її можна пропонувати і в НАТО, і в Євросоюз, щоб вона стала заможня, щаслива, тут будувати суспільство. А якщо ми заберемо все до кордону 91-го року, то це роздоблена, дуже страшно знедолена, руйнована частина України, яку піднімати буде трильйонів доларів, яких у нас немає. От, і що ми будемо вибирати тепер? Так? Ну, це цікава думка. Я своєї думки не маю, бо я в Україні не живу, але даю вам на дискусію цю думку. Як би ви думали, бо забрати цю територію тепер воно нереально. Ворог просто сильніший нас багато, на багато разів. Чекати, поки буде сонячна енергія, nuclear fusion, так? Чекати цього,
то це, мабуть, 20-30 років. І тоді не треба буде нафти. Тоді цей Совєтський Союз, він колапсує зразу. Як не треба буде нафти, він зразу колапсує. І ми свою територію натуральним шляхом заберемо, це точно. От. А поки як їх можна забрати? Ну, можна ще навбивати людей повно, так? Чи що? Але цей телемарафон, він сам не знає, до чого він людей вже накручує. І переселенці, хто для них, хто в Рефію, хто в Німеччину, для них ті самі люди. Вони вже замучили нас, і вони зробили нам такий мета-світ. Знаєте, як цього Зукерберг, в нього мета-всесвіт є. А телемарафон Зеленського зробив для нас такий мета-український світ, де вони нам таку картинку намалювали, вділи на нас ці рожеві окуляри, і щоб ми там сиділи і не рипнулися. От. Тут у нас лицар мечовий, карта, ну така серйозна карта. Вона говорить, що це марний клопіт. То марний клопіт нам думати, що ми можемо тепер цю територію забрати від ворога, розумієте? Це марний клопіт, мабуть. І це військовий, який, ну, воює, а не знає вже за що. Бо де та зброя? Ну, нам обіцяють, що наступного року в нас буде своя зброя, яка буде далеко бити. Тут, мабуть, це теж видко. Наступного року. Чи заберемо ми всі свої території назад наступного року? 4 кубка. Може таке бути. Бо 4 – це 25% території, яка під окупацією тепер. Так, 4. Одна чверть. Мабуть, ми і заберемо. Якщо будемо бити своєю зброєю далеко, то ми розіб'ємо їх нафтові ці заводи. Але це ж не все. Це ж не все. А тепер ще Дуда вийшов. Дуда вийшов, щось сказав. Давайте я це заберу. І вже наступного разу вам про Дуду розкажу. Дивіться моє відео. Я направляю вам їх, щоб ви собі розмислили на тему. А, друзі, хочете по тему підняти? Дуда вийшов з інтерв'ю, розказав багато чого цікавого. Вони закупили нову зброю в Кореї, дуже-дуже потужно. І що він нам пропонує? Бачите, це Христос прийшов води напитися, така сцена тут. Ну, це він хороше пропонує. Він пропонує нам купити в них зброю, бо, говорить, ми її купили, нам самим треба зброю, нам треба себе захищати, бо у нас теж є такий страх, що і до нас можуть прийти. От. А він пропонує нам купити в них зброю. А чому ми не можемо купити? Що ми боїмося за борги? Ну, боїмося за борги і життям людей платимо, так виходить? Тут паш, бачите, знову, це марний клопіт. Марний клопіт – це говорити українцям, бо українці не хочуть боргів. Вони краще своє життя покладуть, а боргів не хочуть. Ой. Він ще сказав, що тепер Україна і Польща – це не ключові партнери. І що тут є? Українці обурилися зразу. Ну, у нас так, чи друг, чи ворог, у нас немає середини. У нас немає, ми не вміємо себе поводити в світі. Ну, він сказав, що ми вам не ключовий партнер. Що він має на увазі по цій карті? Він мав на увазі, що немає такої потуги в Польщі. Мабуть, він мав на увазі, що порівнюючи з Євросоюзом взагалі, чи з НАТО, НАТО – це, знову вам нагадується, це не ціле щось, а це окремі держави. Порівнюючи з Штатами, то Польща нам не ключовий партнер, це правда. Бо вона не може стільки робити, як може зробити US, не може нам дати 100 мільярдів долярів. Ну не може, ну немає в них такого, правда? Що він сказав правду, а нам оце в очі коле, нам треба, щоб аби друг чи ворог. Ну, людей голову треба лікувати, я б сказала, так? І тепер ще, що він сказав, ну про сільське господарство, про продукцію сільського господарства. 6 кубкова тут карта. Ну, вона потужна. Ця карта щедра. Вона говорить, він сказав щиру правду. А я вам скажу, що я знаю, бо я вирісла в Україні, центральна Україна. Це означає, що якщо дощ іде, то ви не можете на землю стати. Ноги будуть просто слизькими, бо у нас жирна земля. Немає ніде в світі такої землі, як у нас. Ніде. От. І в Польщі немає. У них чи ліси, чи гори, так, чи болота.
А господар у них дуже потужний, дуже роботящий. І скільки б господар не працював, якщо немає такої землі, як у нас, то він не буде таким, така продукція не буде, як у нас. То у нас теж добрий господар, але я вам скажу, я була в Польщі, я бачила, я йшла селом, бо я йшла на пілігримку бачити цього поп Петро II. Я його бачила на свої очі. От, і я йшла селом, я йшла пішки. Так такого я просто очі в мене не можна. Я не бачила в Україні таких господарів, щоб так свою землю любили, так управляли, так було чисто і гарно. І такі були вони роботящі. Ми ночували в них, ми бачили не одно багато господарств, але вони не можуть зрівнятися з нами, бо в нас дуже чорнозьом, немає такої землі, ніде в світі. Розумієте? Ми тут порівняємо з вами кисле з гарячим. Чи можна порівняти кисле з гарячим? Якщо ми рівняємо польське сільське господарство, німецьке чи українське. І він сказав, що продукція в Україні дуже конкурентно зможна, бо вона дуже солодка, дуже смачна. І вони бояться. Ну це ж нормально. Хіба ми не боялися, якщо б у нас був би такий сильний конкурент? А наші, замість того, щоб задуматися, обурилися зразу. Ну наші люди просто, знаєте, ставляться так. Дві мірки. Одна мірка до себе, і інша мірка до других. Якщо є у вас дві мірки, то це треба ще щось зробити з цим. От. І він сказав, що вони бояться нас. Він це показав собою. Це карта. Дурень називається, так? Ну, дурень не почув, що він сказав, а зразу обурився і почав лаятися. Це є таке. На що він натякає? На що він натякає? Що в мене партнери, не друзі? Він натякає, що треба домовлятися. Треба сісти за стіл і домовлятися серйозно. Не треба говорити більше про волинську трагедію через ню, хто як бачить. Не можна про це більше говорити. Бо це не справа держави, це справа істориків. У нас своя правда, у них своя правда, у істориків своя правда. А держава не має втручатися в це. Вона, мабуть, вона повинна шанувати пам'ятники і все. Це не державна справа. Якщо Польща про це говорить, і ми про це говоримо, говорить про те, що і у нас, і у них не зріла демократія ще поки. Якщо в історичні події втручається держава, це не демократія чи не зріла демократія. Бо в нормальних демократичних країнах немає думки, офіційної думки про, наприклад, Волинь. Я сама з Волині. Я вам скажу так. От. Що буде з Польщею? У нас в Польщі будуть міцні, тривалі, щасливі стосунки, якщо ми будемо зрілими, а не будемо тільки своє хотіти, а не бачити іншу країну, як просто теж країну, будемо бачити цих ворогів, чи як друзів, чи оце все. Просто нормально треба, нормально відноситься. Карта дуже хороша, карта маг. The Magician. Треба сісти за стіл переговорів, треба бути розумними, треба, щоб розумні люди сиділи, а не Єрмак. І не Зеленський. У нас є кому сісти за стіл. Знову жіноча сила, тут розумні жінки, в нас є розумні жінки і чоловіки. А молоді, дуже розумні, потужні і взагалі люди. Неважливо, там жінки чи чоловіки, чи ще хтось. Це вже на мені свічку тримати. Професійні люди, вони повинні це вирішувати, бо просто соромно чути це все. І нам треба відносини на рівних, на рівноправні відносини, а не допомога. Досить уже допомоги. Нам треба рівноправні відносини. Допомагають жертві. Якщо ми будемо лишатися жертвами, то нам ще довго-довго буде мучитися. Карта поради, що стосується Дуди. Тут Дуда, він такий молодий, він дуже молодий, але такий тут жезловий. Він хоче, щоб з нами жити в мирі, бо він наш сусід. От, у нас є історія брутальна, всіляка, не дуже хороша в основному. Але він хоче, щоб ми по-європейськи себе поводили, і щоб ми були достойними партнерами. І він не натякає ні на що, це наші вже собі накрутили себе. Не допомога тепер треба бачити, а відносини, стосунки на рівних.
Оце я бачу. А що ви бачите, то мені говоріть. Бо карти вам показували, ви всі карти бачили, так?